Сьогодні традиційно Черкаська обласна організація «Динамо» проводить засідання президії, яке підводить підсумки роботи організації за 2018 рік. Це проведена велика спортивна робота як по змаганням, так і змагання з професійно-прикладних видів спорту. Тому на цих змаганнях, які ми провели, ми підводили підсумки. Працівники, які працювали по цих змаганнях, вони були нагороджені грамотами, а команди нагороджені кубками. Крім цього, також проводились нагородження кращих спортсменів, які приймали активну участь в змаганнях національного та міжнародного рівня. Це Ткаченко Іван та Щербатюк Роман. Ці спортсмени приймали участь в чемпіонаті світу та Кубку світу з кікбоксингу ВАКО.